Через коронавірус нині закривають окремі класи і групи у навчальних закладах міста. Попри діру у бюджеті, кременчуцькі владники шикують. Правоохоронці міста повідомляють про політичну рекламу, розміщену із порушеннями виборчого законодавства. Без можливості навіть приготувати їжу залишилося літнє подружжя. Чи є кому зарадити біді стареньких? Про розбудову храму та освячення церковного комплексу. Про це не тільки випуск у наш час. Вітаю! За минулу добу на Полтавщині загалом зареєстровано 305 нових випадків COVID-19. Серед захворілих і 9 кременчужан. Занедужили 5 жінок віком від 42 до 62 років та 4 чоловіки віком від 71 до 80 років. 7 пацієнтів перебувають на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів. 2 кременчужан проходять лікування у інфекційному відділенні. Одужало 5 осіб. На жаль, маємо за минулу добу і один випадок смерті від коронавірусу, інформує офіційний сайт мерії. Вже за повідомленням Департаменту освіти і науки Полтавської облдержадміністрації, через виявлений ковід дистанційне навчання нині триває для окремих класів у низці навчальних закладів Кременчука. Зокрема, продовжує перебувати на самоізоляції один клас 17-ї гімназії, одна група у ВПУ номер 7, одна група у ПЕТ-коледжі і одна група у льотному коледжі. Повністю нині на карантин, як відомо, закрита 12-та гімназія. Ну і ще, як стало відомо, від сьогодні і у наступні 2 тижні вчитимуться дистанційно учні 5-9 класів Кременчуцької гімназії номер 7. До інших тем випуску. Як не втомлюються наголошувати кременчуцькі владники, нині у міському бюджеті діра у 160 мільйонів гривень. Втім, це не заважає нашим чиновникам покращувати свій комфорт у владних кабінетах. Про що йдеться, знає Альона Маліченко. Не вистачає коштів на заробітну плату стоматологам. Про це повідомив під час засідання бюджетної комісії очільник медицини міста. Максим Середа поскаржився. Мовляв, Національна служба здоров'я різко зменшила фінансування. При цьому про свою роль у знищенні комунальної стоматології у місті, коли минулого року закрили 3 комунальні стоматполіклініки і скоротили працівників, скромно промовчав. Промовчав і про зарплатню віце-мерки з питань медицини, освіти і соціалки Ольги Усанової, яка становить 50 тисяч 354 гривні. А щоб на зарплатню до кінця року вистачило і стоматологам, 1 мільйон 469 тисяч гривень перерозподілять з коштів інших міських лікарень. Заклади. Перша міська лікарня – перинатальний центр, і друга міська лікарня. Там від НСЗУ краще фінансування, і тому коштів міського бюджету там більш ніж достатньо, їх можна перерозподілити на стоматологів. Це вимушений крок, але на наступний рік ситуація по стоматології буде ще гірша. Пакет стоматологічної допомоги на даний час, та інформація, яка є, зовсім не буде включений до державних гарантій. Тому нам доведеться з міського бюджету повністю утримувати наші стоматполіклініки. На цій же комісії вирішили зняти частину фінансування ремонту тепломереж і мереж гарячого постачання, бо немає чим виплатити зароблені і працівникам КП «Благоустрій Кременчука». Не вистачає до кінця поточного року коштів для виплати заробітної плати, тому цим проєктом рішення ми передбачаємо 3 мільйони 448 тисяч гривень на виплату заробітної плати благоустрою Кременчука. Тому що в них вже відсутні кошти для повного розрахунку за вересень місяць, тобто 7-го. Жовтня, коли підприємство сплачує заробітну плату за вересень, їм вже необхідно понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. І для того, щоб ми закрили в повному обсязі жовтень місяць, ще додаткову суму. Тому 3 мільйони 448 тисяч ми спрямовуємо на КП «Благоустрій Кременчука». Вітаючи працівників освітянської галузі з професійним святом, мер Малецький, між іншим, повідомив, є затримка зарплатні і тут. Лишилася невелика сума заробітної плати, близько 200 тисяч гривень працівникам садочків не виплачена і персоналу технічному не виплачена. Тобто завтра ми повністю це питання закриваємо і кошти на картках у всіх освітян, усіх працівників освіти до професійного свята будуть. Відставання вже скорочено до 2 днів по виплаті заробітної плати по місту. То
що ж роблять наші фіолетові господарники, маючи такий дефіцит бюджетних коштів і проблеми із виплатою зарплати? Дбають про власний комфорт, а саме замовляють меблі до кабінетів. Так, на сайті державних закупівель «Прозоро» з'явилася інформація про закупівлю 10 комплектів меблів. Пропозиції приймають до 8 жовтня. Очікувана ціна – 194 211 гривень. Поставку товарів мають здійснити до 30 жовтня. Тож, судячи із закупівель, Віталій Олексійович впевнений у майбутньому, а його команда готова всістися у нові владні крісла, витрачаючи на це наші з вами кошти з бюджету. Наш час триває. Без можливості навіть приготувати їжу залишилося літнє подружжя, яке мешкає у приватному будинку по тупику Глобуцькому, що на Лашках. Як розповідають старенькі, усе розпочалося із повірки газового лічильника, а закінчилося взагалі відрізаним блакитним паливом. Та що лякає ще більше? Не за горами зима, і пенсіонери, яким виходить нікому допомогти, у власній оселі ризикують замерзнути. Маємо визнати, на подвір'я цього літнього подружжя нашу знімальну групу покликали сусіди стареньких. Можливо, привернення уваги, як то ще один шанс зарадити біді, яку пані Галина та її хворий чоловік-інвалід другої групи самостійно здолати не можуть. У 18-му році в ноябрі, в кінці ноября місяця зняли щотик. Вони сказали, що на перевірку його. В декабрі місяці привезли назад. Ми включили з дідом в 7 часов вечора. А в час ночі я встала, думаю, ну, посмотрю. І оце за 6 часов, вважайте, 13 кубов. Ходила я в Горгаз, да, говорять, це ненормально. Вона мені і говорить, бабушка, а ви купіть новий щотик. Тож, якось назбиравши грошей, старенькі купують новий прилад обліку газу. Із надією, що врешті усе налагодиться. Прихожу, вони мені говорять, тепер, бабушка, візіть його Крюков на перевірку. Так нам його і не вернули. Дедом... Вивозять другий? Другий. А как ви увидели, що другий? Ну так, у нас той серий, а не чорний привезли, понимаете? І дід говорить, це не наш счетчик. Ну, в общем, поставили вони этот счетчик. І він так став крутіше, що страшно. Приїхала контролер, ми засекли, включили котел і плиту. От. І за час 45 минут накрутила 3 куба. Це такого багато, не так? може багато, бути. Так? Вся ця історія із нарахуваннями за газ, повірками та замінами приладів обліку тягнеться вже другий рік поспіль, розповідає пані Галина. Що ж мають наразі, так то чималі борги, а ще вже як 2 місяці будинок взагалі відрізали від блакитного палива. Я в кого не спрошу, 9-11 кубов у нас у сусідів, а в нас в июлі 37 кубов. А зараз, по-моєму, там за 40 з лишнім. Да. І я вот это вот уже второй місяць не платила нічого. Мене... А зимою що буде, коли треба? А зимою, так, да, вони ж отрізали газ. На допомогу практично безпомічним через свої вік та хвороби пенсіонерам знову-таки прийшли сусіди. Бо ж коли відрізали газ, бабуся та дідусь навіть не мали можливості приготувати їжу. Нема ні плітки нас цієї електричної. Когда нам люди добрые дали баллон газовый, ну, так мы сейчас вот этот газовый баллон. Ну, а он же закінчиться, а потом? Конечно, а закінчиться, я не знаю. За роз'ясненням ситуації ми, звісно, звернулися до міських газовиків. І перше, у чому взялися переконувати на Кременчуггазі, виставлені стареньким рахунки за газ, відповідають дійсності. В цьому плані збою бути не могло, просто що вони по своєму лічильнику не доплачували. Допустим, лічильник не крутив там 500 кубів, а вони показали 200 і заплатили за 200. Це що він був поламаний? Ні, він не через те, що вони просто самі, вони бачили ці показники, але не платили по ним. Може, не було грошей. І вони не платили по ним. Вони платили за час, скільки було грошей, стільки вони платили. Ну, як вони переконують, що там були неправильні показники, що не могло скільки там куб в день, наприклад? Куб в день може бути ще й більше, тому що це опалювальний період, не площа 64 квадратних метри. У мене є акт, я можу показати, де написано їхньою рукою, що просимо перевірити лічильник, тому що він зупиняється і працює неритмічно. Тобто лічильник не міг накрутити більше, він міг накрутити тільки менше. Але на момент зняття лічильника в них були великі показники, які не були оплачені. І через це в них виник борг. Вони кажуть, що
кажуть, що вони купували новий лічильник. Значить, вони купували лічильник в 18-му році. Його повірили і поставили ним. А вони кажуть, поставили інший. Та ні, їм поставили їх лічильник в 18-му році, і цей лічильник зупинився у 2000-му. Це ж їхній лічильник зупинився. І взамін нього поставили наш підмінний. Ми могли взагалі відключити їм газ і сказати, ну, давайте ваш лічильник відремонтуємо, тоді получите. Але це була зима, ми не могли їх лишити без газу. Що ще додає пан Грабовський, поки старенькі не розрахуються із Кременчук газом, блакитне паливо до їх будинку не повернуть. У них зараз варіант один. Перше, що це борг обов'язково повинен бути погашений. Друге діло, що для того, щоб вони, може, зразу не можуть, то поступово склати якийсь договір реструктуризації на декілька місяців. З чого, як ми 4,5 тисячі, дві пенсії у нас, я на 1,5 тисячі тільки лікарств беру. А що ви будете робити взимку? Ну, не знаю, що робити. Яке продовження матиме ця історія двох пенсіонерів, які реально ризикують залишитися взимку у холодному будинку, бо їм нічим платити за газ? Хочете сподіватися, усе вирішиться. Йдеться, до речі, про 6,5 тисяч гривень. Для тих, хто нині піарить себе по місту на плакатах і агітках, можливо, ось вам підказка для доброї справи. Сподіваючись на людяність кременчужан, ми будемо тримати цю ситуацію на контролі. Чи знають українські нардепи власну програму? Цим питанням перейнялися журналісти «Бігус.Інфо» і зважилися на таку собі провокацію. Вони взялися цитувати обраним перекладену українською програму російської партії «Єдина Росія». Відверто провалив зухвалий тест і кременчуцький нардеп-мажоритарник Олексій Мовчан. Чужу програму він не впізнав і, не запідозривши каверзи, взявся відповідати про виконання пункту. Не змусило народного обранця задуматися навіть словосполучення «федеральний інвестиційний конвеєр», попри те, що цитату журналісти обрали зумисне, оскільки Україна, на відміну від Росії, не федерація. Як це було, прямою мовою далі. Додаємо слово «федеральний» і знову йдемо до нардепа. З Богом! Цитуємо вам пункт передвиборчої програми, не особисто вашої, а партії. А ви кажете, на якому етапі виконання цих пунктів? Окей, ну давайте спробуємо. Не можу про себе обіцяти. Я розумію, але можливо ви можливо щось знаю, да. Цитата. Перейти від штучної реалізації окремих проєктів модернізації комунальної інфраструктури до запуску федерального інвестиційного конвеєру, що заснований на використанні концесійних погоджень та інших механізмів реалізації проєктів державно-приватного партнерства. Перше, що цікавить, це який процес виконання, а друге, що цікавить, це скільки часу на реалізацію взагалі? Так, ну дивіться, тут про державно-приватне партнерство зрозуміло. Це ми прийняли в турборежимі закон про концесії, але сьогодні стоїть в порядку денному відтермінування вступлення в дію окремих його частин, які стосуються функціонування електронної торгової системи, через яку цю всю історію треба проводити концесійні конкурси. Тобто закон є, процедура є. Олексій, але дивіться, така штука – інвестиційний конвеєр. На якогось визначення конкретно немає. Дивіться, це просто така, знаєте, яскрава облуда, да, для визначення приватного державно-приватного партнерства. Тож, чи взагалі читають нардепи програми власних партій – величезне питання. Ну і о 18-й годині сьогодні на чергове засідання зібралася Кременчуцька міська територіальна виборча комісія. Про основне питання порядку денного прямою мовою далі. Сьогодні останній день, коли по закону комісія може скасувати, має необхідність скасувати реєстрацію відповідних кандидатів. Скасовується реєстрація кандидата в депутати Кременчуцької міської ради від політичної партії «Свобода» Федоренко Юлія Яківна. Також сьогодні були зареєстровані уповноважені особи від політичної партії «Рідне місто». В єдиному виборчому окрузі були зареєстровані представник партії «Пропозиція» в міській виборчій комісії з правом дорадчого голосу. Також був зареєстрований довіреною особою кандидата на посаду міського голови Підубної Оксани Миколаївни Марченко Артем Юрійович. Наступне засідання буде обов'язково у нас завтра. Завтра у нас останній день, знову ж таки, згідно з вимогами виборчого кодексу, коли ми повинні затвердити форму, текст виборчого бюлетеня, а також послідовність партії в цьому виборчому бюлетені. Тому завтра у нас безпосередньо буде проходити засідання.
До речі, як стало відомо вже надвечір, суд у Харкові підтвердив, що рішення Кременчуцької ТВК щодо відмови у реєстрації всіх кандидатів у депутати міськради від ЄС є незаконним. Наш час триває. Правоохоронці повідомляють про політичну рекламу, розміщену із порушенням виборчого законодавства. Про це і не тільки. Дивіться далі. У Кременчуці зафіксували нові порушення передвиборчої агітації. Інспектори відділу превенції склали одразу три протоколи на приватних підприємців, які розмістили агітаційні матеріали без вихідних даних. Наразі відносно двох чоловіків 82-го року народження і одного 88-го року народження було складено адмінматеріал за статтею 212 зі значком 13, частина 2. Спочатку передвиборної агітації, це вже шостий протокол, всі матеріали будуть направлені до суду. Тіло пенсіонерки у власній замкненій квартирі знайшли кременчуцькі рятувальники. Жінка тривалий час не виходила на зв'язок із родичами, про що останні повідомили правоохоронців. Бійці ДСНС відкрили вхідні двері приватної квартири, де виявили бездиханне тіло пенсіонерки. Кременчуцькі патрульні на залізничному вокзалі затримали крадія. Злодій поцупив мобільний телефон у 34-річного кременчужанина, який залишив техніку для зарядки у приміщенні вокзалу. Інспектори по гарячих слідах затримали крадія неподалік місця злочину з викраденим телефоном у кишені. Затриманий у скоєному зізнався. У Кременчуці нові жертви аферистів. Одразу троє кременчужанок втратили свої заощадження після спілкування з незнайомцями. Загальна сума збитку потерпілих склала понад 15 тисяч гривень. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло три заяви за фактом шахрайства в інтернеті. Одна із кременчужанок 92-го року народження перерахувала грошові кошти понад 1000 гривень, але не отримала товар під час купівлі одягу. Також одна із кременчужанок 83-го року народження намагалася купити спортивне взуття, перерахувала 605 гривень, але товар не отримала. Одна із кременчужанок 66-го року народження, скориставшись послугою переказу грошових коштів, лишилася кругленької суми в сумі 14 тисяч гривень. Наразі за всіма фактами розчати кримінальне провадження стаття 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Слідчі розбираються з даними фактами. Кременчуцькі надзвичайники підірвали застарілий боєприпас. Піротехніки знищили гранату РГД-33 часів минулих війн. Боєприпас знайшли під час земельних робіт на перехресті вулиць Чкалова та провулку Сиваського. Головне управління ДСНС України у Полтавській області звертається до громадян з проханням дотримуватися правил безпечного поводження з вибухонебезпечними або невідомими предметами. А це світлини з місця ДТП, яка сталася сьогодні на перехресті вулиць Горького та Троїцької. Зіткнулися автомобілі ЗАЗ і Део Матіс. Останній, виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі легковику та скоїв зіткнення. Небайдужі свідки автопригоди самотужки поставили машину на колеса. В результаті ДТП пасажирка авто ЗАЗ була ушпиталена до лікарні. Із 26 загиблими у авіакатастрофі 25 вересня курсантами попрощалися у Харкові. Сьогодні відбулася церемонія вшанування загиблих внаслідок падіння літака АН-26. Нагадаємо, у результаті авіакатастрофи під Чугуєвом загинуло 19 курсантів Харківського університету повітряних сил та 7 членів екіпажу. Один із загиблих – наш земляк, курсант із Миргорода Андрій Розпотнюк. Хлопцеві був лише 21 рік. Поховають Андрія у Миргороді на Алеї Героїв. І ще до проблем пересічних містян. Зробили трасу з маленької вулиці. До нашої телекомпанії звернулися мешканці вулиці Деповської, адже потерпають від недбайливих автомобілістів, які створили проїжджу частину там, де їм зручно, тобто під будинками людей. Подробиці у сюжеті. Вулиця Деповська, як демонструють її мешканці, закінчується тупиком, де знаходиться зелена зона і колись були навіть бордюри. Втім, деякі автомобілісти вважають інакше, знайшовши собі тут короткий шлях. Зараз на даний момент їздять сюди грузові машини, які розбивають нам вулицю. У нас вже почали провалюватися дірки в асфальті. У нас йде ливньовка через весь занасип і по нашій вулиці виходить в річку. Вот, которая, ну, как бы, нет на ней шара специального грунта, который бы удерживал эту всю тяжесть.
Вот. Она просто присыпана каким-то... Вот, пожалуйста, вот машина заезжает с проезжей части через тротуар и едет прямо сюда. Он сейчас может и не заехать, потому что... Это постоянное движение. Ну, какая разница? Он с дороги едет через тротуар, там, где люди ходят. То есть ходят, они, там нет они просто уже... Ну, когда мы начинали перегораживать, потому что уже продавили яму большую, они, люди просто едут и они говорят, а что, это ваш личный двор, что вы закрыли? Калитки открыть нельзя, детям выйти на улицу нельзя, потому что дети из-под колес вытягивали детей. На краю улицы была авария, потому что ехали машины, две встречки, и эти не сбавляют скорости. Людям выгодно сюда ехать. Они, конечно, то ли объезжать до силикатного грузовой машине, то ли нырнуть и прямо под мостом. Вот еще машина едет. Ну, то есть они уже привыкли, они здесь накатали трассу. Это незаконный съезд дороги. То есть он просто незаконный, его в априори нет. Когда поезд стоит, они все едут сюда, съезжают, просто они не ждут переезда. Кому надо на занасыпь, кому надо в город. Они все съезжают и все идут по нашей улице. У меня ребенок, и страшно его выпускать из-за калитки. Он на углу, мы как раз живем, и тут проезжают машины, и мало ли что, его собьют. Он любит на велосипеде кататься, а тут боишься его выпустить. Найбільшу шкоду наносять вантажні автомобілі. За словами мешканців Деповської, від того пішли тріщини по асфальту і просідають каналізаційні люки. На этой маленькой улице сделали трассу. Грузовая машина едет, ему надо ехать туда, он раз коротким путем и тут. Ну все пробували, це ребята. І буде хто, городські власті будуть вкладати наші з вами гроші. Які? Ну які ми платимо? Налоги ми платимо. От туди вони й ляжуть. Вон, видите, уже как проседает. Видите, вот там ливневка, вот так проседает. Она уже утонула, ее просто продавили. Дальше там тоже под дворами, вон дырки у нас, уже пробили дырки в асфальте. Ну, то есть из-за вот этого давления, оно ж так не должно быть, не рассчитана дорога на такой вес. Мешканці намагались самостійно загороджувати шлях автівкам стрічкою і блоками, але все те водії прибирають. Два роки тому тут взагалі насипали гранпил для зручного з'їзду з траси. Відтак разом із мешканцями сусіднього провулку Столярного зібрали підписи і написали листа до міськвиконкому. І отримали відповідь, нібито самі погодили на своїй вулиці проїжджу частину. От є письмо, 18 годом зареєстровано, тобто Столярний. Вот Столярный и улица Деповская есть. Вот, пожалуйста. Вот. Мы тоже собирали подписи. Пришел ответ, что якобы соседи все не против. Ко мне никто не подходил. И вот соседи все, которые здесь живут, к ним тоже абсолютно никто не подходил. И никто никого не спрашивал, согласны мы на этот проезд или не согласны. Мы не можем решить, разрешить или не разрешить. Потому что если это зеленая зона, то по законодательству жильцы не решают. Тут просто нельзя делать проезжую часть. За словами громади вулиці Деповської, вони викликали патрульну поліцію, а ті нібито допомогти не змогли. Я дзвонив і говорю, приїдьте сюди і посмотрите, чому по тротуарам машини їздять, чому тут дорогу накатали, де нету дороги. Вони приїхали, я говорю, ну, ми нічого не можемо зробити, знак ми не можемо поставити, висипте, я говорю, тут дороги не повинно бути. Все, це відповідь ребят, які приїхали з патрульної поліції. Ми теж звернулись за коментарем до патрульної поліції, адже несанкціонований проїзд в їхній компетенції. У прес-службі нам повідомили, викликів зі скаргами від громади вулиці Деповської не надходило. А от саму дорогу у цій ділянці пообіцяли взяти на контроль. До батальйону патрульної поліції звернення щодо руху вантажних транспортних засобів по вулиці Деповській не надходило. Працівниками батальйону було проведено обстеження по вказаній вулиці та встановлено, що по вулиці Миколи Кучми та Великій Набережній, з яких можливий заїзд на вулицю Деповську, встановлені дорожні знаки 3-3, рух вантажних автомобілів заборонено. По самій вулиці Деповській вказаного знаку немає. Але в подальшому працівниками патрульної поліції буде здійснюватися періодичний контроль за дотриманням водіями вимог дорожніх знаків. І про більш приємне. Цієї неділі, 4 жовтня, відбулося освячення церковного комплексу, який за останні 3 роки виріс на проспекті Полтавському. Нагадаємо, там було розбудовано церкву Серафіма Саровського. Розбудову ту ініціював настоятель храму отець Феодосій. Чим знакова ця подія для міста, Анна Плаксій знає. Не кожне, навіть велике місто, має свого святого, а Кременчук має.
Учень славнозвісного Серафима Саровського, умеру кременчужанин Іван Мирошниченко, спочив столітнім старцем Іоною у 1902 році. Навіть і після смерті терпів наругу. У 1966-му, розривши могилу, невідомі відтяли у Іони руку і голову. Кажуть, головою старця навіть грали у футбол. Проте з моменту останнього перепоховання мощей старця Іони 4 жовтня 1993-го віряни стали фіксувати випадки чудес, зокрема зцілення. Відтак у 95-му його було причислено до лику святих. Серафім Саровський і його учень Іона Кременчуцький-Київський стали, так би мовити, на один щабель. Сьогодні мені було дуже, дуже радісно, що я десь собі представляв так, що цих два святих десь на небі сьогодні зійшлися в цьому храмі. Тому що велика радість освячення храма преподобного Серафіма і вшанування іменно пам'яті преподобної Іони Київської. І цей храм набуває історію цього святого. А починалася історія церкви Серафима Саровського у нашому місті дуже давно, більше 100 років тому. Маленька капличка зустрічала і проводжала подорожній люд на околиці міста. Повоєнна розруха, гоніння і тільки у роки незалежності України церкви стали дійсно відроджуватися. На намоленому місці, на проспекті Полтавському, знову звели церквушку. Це була така маленька капличка, де тільки міг вміщатися один священик, ну, і не більше 5-7 до 10 чоловік. Це було зовсім мале, маленьке містечко таке, де можна було помолитися. 11 років тому отець Феодосій прибув служити до Кременчука із Шишак. Опісля того, як ще зовсім молодим 30-річним священником зумів побудувати церкву там. Особа і милость Божа, коли чоловіку дається така можливість. Не кожен може построїти, тому що многие хотят, но не всем Бог дает. И это еще одна, можно сказать, и чудо, и милость, когда наша воля сочетается с волей Божьей. Значит, Бог благоволит к этим людям и дает свое благословение. Сказати, що тут було практично подвоєно площу храму, то нічого не сказати. На території збудовано господарчі споруди, а просто перед входом тепер радує око ось такий чудовий водограй. Ще донедавна у якості приходського приміщення використовувався підвал церкви. Тепер на прихрамовій території є двоповерхова споруда. Ми збудували будиночок, якому надаємо посильну духовну допомогу, надаємо і матеріальну допомогу людям, і пригощаємо їх обідами. І взагалі використовуємо його для того, щоб можна якнайбільше храм цей допоміг людям, які нуждаються в цьому, які мають велику потребу. Саме 4 жовтня настоятелю і ініціатору створення храмового комплексу ще зовсім недавно такої маленької церкви Серафима Саровського виповнилося 42 роки. Ті, кому довелося спілкуватися з різних причин і з різних життєвих обставин з отцем Феодосієм, напевне, погодяться, людина – це унікальна. Сьогодні благодарим ваших батьків за виховання вас, вірі. Не кожному сьогодні дано построїти храм, навіть коли чоловік і хоче. Тому що не завжди наші хотіння змиряються з волі Божої. З нагоди освячення нового храму і дня народження його настоятеля, архімандриту Феодосію було вручено відзнаку – Орден Святої Української Православної Церкви святого рівноапостольного князя Володимира III ступеню. Цей храм – він любить людей, цей храм – він любить Бога, цей храм – він міліться кожну душу. Завершилася велика подія, ми освятили цей храм. Від нього сьогодні почався початок. Ми сьогодні з вами почали саме більше в цьому житті. Це з благословення Божим, з молитвою, нові кроки життя. Різного роду нагород і відзнак було удостоєно і тих, завдяки чиїм старанням храм Серафима Саровського у Кременчуці було розбудовано. Я сьогодні вдячний Богу, напевно, і тим людям, які допомогли, збудували, вклали і свої сили, і свої кошти, вклали своє серце в цей храм. Ось сьогодні по молитвам преподобного Серафима, отця нашого Саровського, честь которого сьогодні освящен храм, ця келья для Божої Матері буде всім нам духовною врачебницею і зцілительницею наших душ, прежде всього, щоб ми з відкритим серцем, іскренней душою приходили к Богу і просили у Нього все, що потрібно в нашій житті.
На сьогодні у мене все. Щиро дякую за довіру та пропоную у продовження послухати прогноз погоди на завтра. Тепла усім і, головне, душевного. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Циклон з дощами та грозами мігруватиме Україною і зумовить опади у більшості областях. 7 жовтня на заході країни у Львові від ранку хмарно. Дрібний дощ швидко закінчиться. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс 10 до плюс 19 градусів. На півночі країни, а саме у Києві, утримуватиметься суцільна хмарність. Ранкові опади вдень посиляться. Стовпчики термометрів зафіксують від 11 до 20 градусів тепла. Торгова марка «Зарог» будуть смакувати бутерброд і каша, якщо масло наше. Молочна продукція «Зарог» – молоко, сметана, кефір, ряженка та масло. Гарантія якості та справжній смак. «Зарог» – від породистих корів Полтавщини на здоров'я! Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі дощитиме, небо залишатиметься хмарним протягом усього дня. Можливий штормовий вітер. На термометрах від плюс 15 до плюс 24 градусів. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові очікуємо на хмарний з проясненнями і вітряний день. Опади малоймовірні. На термометрах від 9 до 23 градусів тепла. У центрі країни, а саме у Полтаві, ранок і день буде похмурим. Можливий короткочасний дрібний дощ. На стовпчиках термометрів від 10 до 20 градусів з позначкою «плюс». Креді Агріколь Банк пропонує кредитну картку «Наполеон» з лімітом від 1000 до 250 тисяч гривень. Переваги очевидні – 62 дні пільгового періоду та мінімальний щомісячний платіж всього 5% від суми використаного кредитного ліміту. Креді Агріколь Банк – кредитна картка для ваших звершень. Далі про погоду на 7 жовтня у Кременчуці. Вранці за вікном хмарно з проясненнями. На термометрах плюс 14, плюс 15 градусів. Вдень сонце продовжить ховатися за хмари, але будуть і незначні прояснення. Можливі короткочасні опади. Температура повітря коливатиметься у межах від 20 до 23 градусів тепла. Вітер південно-східний до 6 метрів за секунду. У вечірній час доби спостерігатимемо мінливу хмарність, але без опадів. Стовпчики термометрів зафіксують 18 градусів з позначкою «плюс».